Чумацький шлях – так волонтери із Дніпра та Львова називають путь, якою доставляють автівки на передок. Машини шукають по Європі, потім переганяють до Дніпра, тут перефарбовують у камуфляж і вперед на фронт, аби наші бійці були забезпечені транспортом. У такий спосіб команда вже доставила з десяток авто. Тепер вони у Бахмуті, Краматорську, Курахову та в Харківській області. Так, чергова залізна коняка для наших захисників. Фарбований в зелене, без камуфляжа. Таке було побажання приймаючої сторони. Вікна не затемнені, так само через побажання приймаючої сторони. Загалом машинка прекрасна. І завтра їде робити смерть нашим ворогам. Шлях би їх трафив. Машини пофарбовані відповідно до вимог маскування, пройшли техогляд та готові виконувати бойові завдання до перемоги над ворогом. Ініціатива «Чумацький шлях» – це симбіоз львівських та дніпровських волонтерів. Все, аби пришвидшити потрапляння необхідних для бійців автівок на передок. Мої друзі зі Львову забирають ці машини, беруть контакти, куди саме і як їх треба доставити, і доїжджають до Дніпра. Тут у Дніпрі вони трошечки відпочивають, потім потягом повертаються додому. А вже тут я із своїми друзями-активістами вже їду на передок. Ми сідаємо, зазвичай ми беремо ще одну-дві свої машини, сідаємо по машинах і поїхали. Розвезли по адресатах. Сіли і повернулися назад вже одною, нашою машиною. Андрій, Володимир та Андріян – троє львів'ян, які з початку війни не змогли залишитися осторонь. З 24 лютого хлопці через всю Україну возили гуманітарну допомогу до палаючих регіонів. Потім настала потреба, оскільки війна виявилася, що досить таки мобільна, настала потреба в транспортних засобах, малогабаритних, швидких, а не в танках і не в танкових машинах, які можуть швидко пересуватись по території. Тобто настала така необхідність, тому ми почали з-за кордону звозити транспортні засоби. Найчастіше з-за кордону переганяють позашляховики та буси. За ними українські волонтери полюють чи не по всій Європі. Для прикладу, машина, я її на минулому тижні пригнав в Польщі. Її там люди, знайомих, знайомі купили в Англії. Мене попросили пригнати в Україну, от я її пригнав і тепер вона тут. Спочатку у Львові, тепер в Дніпрі. От. Інші машини – це хлопчина з сусіднього села біля Львова. Так само люди, там родичі, сусіди між собою згрупувалися, зібрали гроші на старенького такого бусика. З Польщі хтось їм пригнав, не я за ним їздив, але він з'явився в нас у Львові. Так само пофарбували, там трошки підремонтували. Машина старенька, але їде прекрасно. В Україні машини перевіряють, ремонтують та фарбують. Так, десь отак перевіряється машина. Перевіряється все, що треба перевірити. Навіть отакими от методами. Стан автівок різний. Якась машина майже нова, а в деяких випадках відремонтували навіть двигун, розказують хлопці. Є й машини, які українці купили власним коштом та не знають, як доставити на передок. Тоді на допомогу приходить ініціатива «Чумацький шлях». Враховуючи те, що ми вже зробили таку велику кількість поїздок сюди, ми вже знаємо, як це робити, ми знаємо дорогу, ми знаємо, до кого звернутися, ми знаємо, як куди доставити, і нам це вже легко. Та допомагають львів'яни не тільки автівками, а й амуніцією. Цього разу привезли генератори. Шукаємо гроші, заробляємо, віддаємо всі на добру справу, як то кажуть. Тож купляємо продукти, бронежилети, форму, наколінники, рукавиці. Ну все, що хлопці треба, то їм купляємо, там, тепловізори, таке всяке. З десяток авто вже виконують бойові задачі, та українські волонтери не зупиняються, бо авто на передку – витратний матеріал. Тому українці вдень і вночі шукають новий транспорт для наших захисників. Анастасія Вільхова, Влад Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».